Узнаю. Дуже радий. Чесна відзнака за заслуги перед Черкащиною. І сподіваюся, щоб вас душу гріло те, що це черкаська нагорода. І що ми вас завжди раді бачити, вітати, що ви сама дорога людина у нас, як і ті захисники, які захищають батьківщину. Тому я задоволення вручаю. Це посвідчення, будь ласка, будемо подивитись. І бажаю, щоб ми ще з вами перемогли ворогів, як кажуть, не одну сотню, не одну тисячу. І до перемоги. Дуже радий. Я думаю, що дійсно Україна має знати своїх героїв, і Черкащина має знати своїх героїв. Ми ще раз переконалися, що у нас справжні козаки і справжні захисники нашої вітчизни. Все, що Роман розповів, це дійсно стосується України, стосується стійкості духу наших бійців, які не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на тортури, які він переніс, ні на відношення, ні на моральний тиск, що саме головне. Він абсолютно здраво витримав, і він буде прикладом уже для наших українців і для Черкащини твердості і міцності духу українського, козацького такого духу, для того, щоб ми перемогли. Тримаємо стрій і пам'ятайте, що за вами дійсно сила. Насамперед хочу сказати величезне дякую українському народу за таку підтримку. Ми дуже відчуваємо цю підтримку, нас це надихає. За нами сила, за нами правда. Разом ми переможемо. Слава Україні!